Фільм Валентина Васяновича «Рівень чорного» представлятиме Україну на церемонії «Оскар» наступного року. Знятий без сценарію, бюджету і жодної репліки. У картині йдеться про життя 50-річного весільного фотографа, який переживає самотність і втрату найдорожчих. За право представляти Україну в номінації «Кращий фільм іноземною мовою» боролися 8 стрічок. На кінофестивалі в Одесі «Рівень чорного» відзначили як кращу повнометражну картину. В Україні фільм виходить у прокат 31 серпня. Фільм є безбюджетним. В принципі, весь бюджет за півтора року, на протязі котрого знімався фільм, є 10 тисяч доларів. Актор головний непрофесійний, мій приятель, котрий є професійний фотограф, він десь частково себе грає. Найбільше, що я очікую, хоча це теж, тобто такі фантастичні очікування, це впасти в шорт-лист. Перший крок, який буде зроблений за підтримки держави, вже запланований, це ринковий показ фільму-претендента під час Торонського міжнародного кінофестивалю. Це Північна Америка, важливий, один з, мабуть, найважливіших кінофорумів на тому континенті.